сьогоднішній день знову не приніс мир на землю Донбасу. І хоча за останні декілька днів противник зменшив активність, повного припинення вогню вздовж лінії розмежування все ж немає. Так уночі бойовики били з гранатометів та кулеметів по оборонцях Старогнатівки, що на Приморському напрямку. З цієї ж зброї ворог близько третьої ночі розпочав обстріл опорного пункту української армії біля Богданівки. Наші воїни, застосовуючи піхотне озброєння, жорстко відповіли окупантам. Унаслідок цього протистояння отримав поранення один військовослужбовець сил АТО. На Луганському напрямку під вогонь зі стрілецької зброї проросійських найманців потрапили позиції Збройних сил України неподалік Кримського, а 82-мм міномет ворога бив на підступах до Троїцького.